Бажаю видивитися момент істини. І нині у вівторок ми традиційно говоримо про те, чим живе місто Хмельницький і чим воно буде жити надалі. Тож сьогодні маємо можливість і потребу в тім, аби поговорити про Грінфест, який вже вп'яте буде відбуватися у нашому місті. І будемо говорити про це не з ким іншим, як з організатором цього дійства, з Степаном Кушніром. Вітаю. В студії, так, мали змогу вже багато говорити і про Астар, і про клуб розвитку, а зараз будемо говорити про Грінфест. П'ятий раз поспіль. Чим він буде особливий, чим 24 червня цього року запам'ятається для хмельничан? Ну, фестиваль для мене є індикатором того, що час йде дуже швидко. Я пам'ятаю, як тільки робили перше, вже п'ятий, і насправді, ну, фестиваль – це не тільки події, да? Ми розуміємо, що фестиваль створюється для того, щоб привернути увагу якоїсь людей до того, що територія пляжу і її зелена зона може мати якесь життя. Ну, крім вигулу собак, принаймні, ми там робимо різні заходи і показуємо, що якщо б там трошки навести марафет, благоустрій, то з того б щось би вийшло. От. Ми маємо своє альтернативне бачення на те, як робити благоустрій на цій території. Родзинкою цього фестивалю буде, власне, презентація парку молодіжного. Ну, я думаю, що тема для хмельничан вже знайома. Тривалий час ми про неї говоримо. Маємо дуже хороших наших друзів, архітекторів з групи «Пропростір», які розробили, власне, проект парку. І повністю всі елементи, деталі, майданчики, все це хмельничани побачать на фестивалі «Грінфест» цього року. «Пропростір» також мала змогу спілкуватися із цими молодими архітекторами. Ну, щонайменше, я з тими, з ким я спілкувалася, вони справді були молодими, креативними. Як з ними знайшли порозуміння, які вони напрацювання зробили, тому що були навіть воркшопи організовані спеціально для того, аби, от, власне, створити такі проекти. І скільки було тих проєктів, і що обрали, чому саме той, а не інший? Так, перед тим, як зійтися на одній концепції парку, ми провели воркшоп, привезли 20 людей з різних місць, це були дійсно люди-спеціалісти, хтось вже має свої студії архітектури і працює вже тривалий час. Вони всі молоді, вони всі мають якусь освіту, хтось в Європі стажувався, хтось в Штатах. Тобто їхній погляд на архітектуру зовсім інший, ніж ті люди, які навчаються і живуть постійно і працюють в Україні. Тобто наша мета – створити бачення молодіжного парку з перспективою того, що ця територія буде актуальною там років через 10-20. Тобто, ну, ми розуміємо, що питання там вишиванки на Бруківці це є типу патріотично на хвилі там революції, можливо. Але через років 10, якщо наші діти скажуть, що це не актуально, вони просто її знімуть і, ну, да, там демонтують, і буде якийсь такий от нюанс трошки незручний. Тому ми хочемо створити архітектуру, яка дійсно буде з розумінням того, що актуально і для наших дітей, можливо, навіть для внуків. Перед тим, да, я вже казав, що ми привозили архітекторів, вони напрацювали 4 концепції. Тривалий час ми вели консультації з громадянами, з представниками влади, бізнесу, різними спільнотами, з хмельничанами про те, яка із цих 4 концепцій є дійсно для них ближчою. Ми відслідкували коментарі в соціальних мережах, ми спілкувалися особисто і в тому зійшлися на чомусь одному. Оця от одна золота серединка буде презентована вже на фестивалі. Я розумію, зараз не хочеться відкривати якоїсь таємниці, так, того, що буде насправді відбуватися, але знову ж таки хотілося б більше дещо дізнатися, хоча б якихось таких загальніших речей, бо планувалося першопочатково те, що там має бути кілька зон. Одна зона, наприклад, для освіти, інша для розваг. Десь може бути скейт-парк якийсь, а в іншому куточку, навпаки, може бути така, ну, лаунж-зона, скажімо так. Тобто, чи тенісні корти можуть там теж з'явитися, щось десь, комерція, якась сцена для виступів. Тобто, от, якщо говорити про якісь такі речі, чи передбачено це, чи це вже наповнення? Пізніше має відбуватися такі речі? Ні, ми вже побачимо повністю весь проект з усіма елементами. Ми дали на розсуд архітекторам дуже важливу місію – відсіяти те, що не співпадає між собою, те, що не поєднується між собою, тому що ідеї, які ми зібрали від хмельничан, було дуже багато. Ну, звісно, хтось образиться, що там його майданчик, його ідея не була втілена, там не потрапило в цей проект, але навіть, напевно, що я чимось можу бути нездоволеним, да, там, тому що це не те, чого б я там собі уявляв, але тим не менш, є об'єктивна думка людей, які професійно працюють над архітектурою, і я сподіваюся і довіряю їм повністю, що це буде оптимальний варіант із того всього. Серед того, що я зараз можу назвати, щоб ви побачите, буде там трансформовано дуже цікаво стіну, яка є, ну, межею парку молодіжного, бетонна стіна, яка зараз розмальована. Ми її розмальовували 2 роки тому, якщо не помиляюсь,
також в рамках фестивалю. Хотіли просто елементарно зафарбувати ті всі нецензурні слова, які там були на цій стіні. Зараз ми бачимо, що поверх цього вже є якісь нові надписи, тобто воно потребує якоїсь модернізації. Ця стіна перетвориться в маленький скеледром для дітей, для дорослих, і біля неї також буде створено великий скеледром, і цей скеледром буде також мати функцію великої сцени. Тобто, якщо ми захочемо провести фестиваль, там, не знаю, Грінфест, Рок'н'Бух, якісь інші фестивалі, це можна буде зробити на новій локації, і ця територія, яка біля стіни, вона відкриває більший, ширший майданчик для того, щоб зібрати там не там, 5 тисяч людей, а 20 тисяч людей. Наприклад. Але я так розумію, що туди потрібно ще комунікації чимало, так? Бо от з Рок'н'Бухом, що не менше, теж. Я питалася, коли прийшла, я кажу, а чого тут знаходиться сцена? Вона ж планувалася якраз так бути там, де запланований зараз скеледром. Але от якраз, що не вистачає комунікації для того, аби перемістити на таку велику відстань. Комунікації точно будуть, і вони є в генеральному плані, тому що біля парку має проходити дорога, і, ну, тобто через неї, під нею, де там має бути проведена і каналізація, і лінія електромережі. Тобто... Але проблеми все рівно залишаються, так, з тим, що, от, ну, здається, вже є концепція, вже так. Фактично не концепція, проект бери, створюй. Хто може взяти і створити? Перше питання. І які проблеми ще залишаються? Чому цього не можна зробити через 2 місяці? Чому цього не можна зробити, мені здається, що і через рік, напевно, не вдасться? Чим цікавий молодіжний парк? Це тим, що це єдиний прецедент за історію Хмельницького, коли проект землеустрою декілька років вже створюється. Просто відведення землі, її межі, визначення декілька років. Такого немає ніде і власний не було шматок ніколи. Можливо, це власний шматок і десь там спеціально гальмується ця процедура. Я знаю, що документація минулого місяця знову повернулася на допрацювання. І також чув, що міська рада навіть має намір подавати якийсь судовий позов на те, що не обґрунтовано це все робиться. Тобто, а хто це робить? Хто наразі, це не міська влада наразі це робить? Ми маємо отримати погодження від Держгеокадастру і там якісь прецеденти в документах, якісь букви, якісь коми, і їм знову-таки заважають. Але, ну, наша позиція була така, і ми прийняли рішення минулого року, що всупереч тому, є документи, немає, ми робимо парк, і перший етап – це створення візуалізації. Дуже хочеться, щоб в атмосфері святкової фестивалю, тому що там будуть багато заходів, люди будуть дуже раді побачити там і на свій розсуд, на свій смак піти на ту чи іншу подію. І в кінці ми хочемо, ну, під час концерту презентувати з великої сцени, у нас буде величезний такий монітор, екран для презентації, ми покажемо, як ця картинка може виглядати. Але дуже важливо, щоб кожен хмельничанин зрозумів, що вона може так виглядати, якщо ми трошки до цього докладемо зусиль. Все ж просто. В Хмельницькому проживає там майже 300 тисяч людей. Якщо просто кожен із там дорослих людей, які там любить своє місто або каже, що він любить, зробить хоч щось. Це може бути 1 гривня, це може бути я піду поприбираю, я піду покупаю там якийсь ландшафт, посажу дерево, не знаю, там дам фофон гопніку, який там сидить. Тобто кожен з нас, якщо відчує там себе господарем свого міста, то цей парк створиться. Прецедентів таких в Україні, не знаю, ну, напевно, що немає, коли громада сама ініціює, добувається, це тривало, це час триває, але ми маємо бути першими, хто це покаже. Я думаю, що Хмельницький повинен мати більше історії успіху, коли ми скажемо, там, що Хмельницький – це активна громада, Хмельницький – це там, да, там, екологічне середовище, Хмельницький – це не базар, а це щось інше може бути. Мені б теж хотілося, аби було так, тому що хмельничанка і насправді дуже цього хочеться. Ні, насправді проти ринку нашого абсолютно нічого немає, найцвіте, але так, не тільки ним одним, так, не так, ним єдиним. Якщо говоримо про те, що буде відбуватися з 6-ї ранку, старт фестивалю, чого так рано і до якої години триватиме? І трошечки хотілося б дізнатися про програму саму. Mm-hmm. Це не тільки презентація молодіжного парку, це основна така річ, але навколо неї буде ще багато цікавого. Звісно, власне, через чим унікальний фестиваль? Це тим, що ми через форму проведення фестивалю ми показуємо, як ця територія може жити. Ну і відповідно хмельничани мають різні інтереси. Тому ми коли збирали там на перші фестивалі думки, а що зробити так, щоб люди прийшли, то зрозуміли, що це може бути і спорт, і освіта, і дитячі якісь майданчики, тому що проходять з дітьми, це якісь культурні заходи, це, ну, дуже-дуже різне. Тому там буде дійсно все для всіх. Ми там не тільки там музичний фестиваль, я б сказав би, ми не музичний фестиваль. Хоча там музика також буде, і буде 2 сцени, да? Там акустична і велика, там, де будуть рок-колективи. Місцеві?
Не місцеві. Ця інтрига? Ні, це не місцеві. Ми вже анонсували перелік гуртів. Це люди, гурти із Донецька, на зараз вони вже в Києві. Це гурт Синоптик, це гурт з Тернополя, наші друзі, які вже були на фестивалі «Містер Фріман». Це гурт з Чернігова, «Скруч», які також вже виступали раніше у нас. І це також колектив з Дніпра, гурт «Кінота Гретхем». Музика переважно рок, але вона має різні присмаки, і ми, що важливо, під час фестивалю дамо до музичного такого вподобання, яскравості і фарби холі також під час фестивалю будуть, під час самого концерту. І хочемо випустити мільйон мильних бульбашок, щоб воно створило якусь таку цікаву атмосферу, воно коли буде ці бульбашки над головами людей, вони будуть освічуватися сонцем заходу сонця, це буде дуже класно і романтично. І декілька тонн пінни хочемо випустити, щоб була пінна вечірка в прямо молодіжному парку під час фестивалю. Ми хочемо, щоб у Горожу теж маєте вже якось, це буде все, чи поки що думаєте? За Горожа буде мінімально, ага. Тобто це ми не очікуємо на там проїзд там півмільйона людей, тому ми думаємо, що приблизно буде як і минулого року, трошки можливо більше, там 1010 трошки більше за весь період фестивалю. От і хіба цього мало? Я не знаю, чи цього мало, проте хочеться, щоб люди відпочивали, і ми даємо їм таку змогу. Тому там буде дійсно можливості знайти все для себе. Я думаю, що якщо ви спробуєте загуглити і пошукати Greenfest 2017, то ви зможете знайти програму у відкритому доступі, принаймні в Фейсбуці, в соціальних мережах наших спільнот, вони точно будуть. І з 6 ранку ми починаємо такими заходами, як там йога, так, да, там якісь духовні такі практики, там медитації. І чим ближче до обіду, тим більше у нас локації відкриваються, дуже різних будуть. Спортивних, навіть буде історична реконструкція. Тобто ми нікому не кажемо ні, тобто вам не можна. Специфіка фестивалю в тому, що ми даємо змогу показати себе, те, чим ви займаєтесь, для людей. Це така собі ярмарка того, що відбувається в Хмельницькому. Тобто альтернатива того, як можна там без алкоголю, ну без такого трешняка нездорового проводити цікаво час. Ну і власне з алкоголем ми також будемо боротися. У нас є команда волонтерів, півсотні молодих людей, переважно дівчат. Тому я думаю, що буде дуже соромно, якщо там дівчинка 15 років підійде і робить зауваження, що ви тут курите там і тут не можна цього робити або вживати алкогольні напої. Ось така програмка триватиме на фестивалі до 22:30 приблизно. Закінчиться вона програмою фаєр-шоу. Ми маємо дуже гарних колектив «Театр вогню», «Майстри ілюзіону», які покажуть і поставлять таку крапку в програмі на території молодіжного парку. І після чого ми просунемося на вечірку в паб. Формат там вже буде для дорослих. І ніч кіно в кінотеатрі Шевченка. Круто. Заплановано дуже багато, і мені здається, що і грошей на це теж потрібно трохи. Так. Хто допомагає вам? Да, ми підійшли так завчасно до того, щоб співпрацювати правильно з, ну, скажем, з органами місцевого самоврядування, тому що завжди комунікація з державними структурами, вона, ну, має там певні проблеми по документації, по паперам. Тобто там більше мороки, чим да, там допомоги. От, ми заклали хорошу суму, яка покрила сцену, екран. Це від державних структур. Крім того, ми маємо там інших спонсорів, партнерів, які допомогли нам зробити так, щоб приїхали гурти, щоб вони поселилися, щоб вони були нагодовані, щоб провели низку інших заходів. Приблизний бюджет фестивалю поки що зараз він сягає 100-120 тисяч гривень. І ну, побачимо, якщо буде все окей, то сподіваюся, що цього вистачить для того, щоб скласти найкраще враження і найяскравіше враження, принаймні для молодих людей, на все літо. Також знаю, що очікуєте ви і на поважних гостей, так, не тільки на 10, щонайменше тисяч, але ще так. І на гостей із Києва, які мають завітати. Так. Розкажи. Ми отримали підтвердження того, що до нас приїде замміністра молоді і спорту Олександр Ярема. Для нас це дійсно є індикатором, що наш захід є одним із кращих до Дня молоді в Україні. Тобто фестиваль за 5 років доліз до того, що на нього звертають увагу і тобто, такі інституції, як Міністерство молоді і спорту.
ми дуже раді цьому з двох причин. По-перше, да, там це викличе якийсь прецедент національний. Ми очікуємо, що і звернуть увагу національні ЗМІ, покажуть, що таке є в Хмельницькому і воно кльово проходить. А по-друге, це те, що пан Олександр Ярема, думаю, що зголоситься допомогти нам у вирішенні питання документації з молодіжним парком. Я думаю, що йому в Києві буде видніше і простіше комунікувати, тому що ми не говоримо просто про там житлово-комунальну сферу і там благоустрій території. Ми говоримо про те, що це молодіжне питання. Тобто, ну, дуже важливо, щоб сприймати молодіжну політику не тільки в парадигмі там молодь, це там пісні, угу, пляски там, ну, і танці. А це зміна правил, це коли молодь формує громадський простір для молоді. Це саме от про це. І ми хочемо пройти до такого цікавого діалогу. Сподіваюся, що ми таку дискусію з паном Олександром організовуємо під час фестивалю, коли ми розкажемо про те, як ми можемо комунікувати, як взагалі міністерство може допомогти в цьому питанню. І крім того, хочу до цього цієї дискусії залучити когось із міської ради, принаймні людей, які би представляли депутатський корпус, або можливо це буде сам міський голова, тому що, ну, від тих людей залежить прийняття рішень. Виділять гроші якісь під парк, не виділять. Наша мета перша на фестивалі показати цей парк, проект парку, надихнути людей на те, що він кльовий і його варто робити. Ми отримаємо, да, зворотній зв'язок. Я думаю, що він буде позитивним, переважно, тому що, ну, завжди буде негатив. Та, і це дозволить нам потім піти в стіни міської ради і просити, щоб депутатський корпус працював над виділенням грошей, над створенням для створення. Ну, технічно, а пораховано скільки? Чи ще поки що? Технічно кошторисну документацію треба створити. Це буде просто картинка, яку треба потім все одно допрацьовувати. Тобто ми хочемо, щоб міська рада цьому посприяла, і щоб до кінця року ми вже побачили цифри бюджету цього проєкту і заклали якусь суму на часткову її реалізацію на наступний рік. Це те, що ви говорите. Якісь комунікації нехай проведуть тут туалет. Це питання, які, ну, має в першу чергу думати міська рада. Ми будемо паралельно вести перемовини з підприємцями, які можуть там і також здійснити якусь комерційну діяльність, які зможуть проінвестувати там, співінвестувати цей проєкт. Крім того, вже, да, очікуючи проєкту землеустрою, ми будемо думати над якимись грантовими можливостями міжнародної допомоги, які ми можемо в цей проєкт залучати. Сподіваюся на те, що хмельничани також підтримують. Дійсно, все дуже просто. Тобто, ну, не треба думати, що це щось нереальне. Тобто, якщо кожен, да, захоче допомогти і зробить якийсь крок, то ми цей парк зробимо дуже швидко. І думаю, ну, але коли ти кажеш, зробить якийсь крок, от хтось дивиться і думає, я зробив би якийсь крок, та фантазії не вистачає на те, який це має бути крок. От ти кажеш, одну гривню, так куди її перерахувати? Все дуже правильно ви запитуєте, і ми зараз будемо перемовлені також з представниками IT-середовища Хмельницького, які би, можливо, створили б сайт, таку платформу для спільного кошту. Коли, да, там, я на самому сайті можу зайти, побачити повністю, як парк матиме вигляд такий, і якийсь окремий там об'єкт я можу вибрати, якийсь майданчик або ж якусь клумбу, лавочку, да, клумбу, і побачити, скільки, який бюджет ці, да, клумби, скільки вже профінансували люди, і скинути своїх там 5 гривень сюди. Тобто я побачу, що, да, там, моїх 5 гривень це там плюс 1% до зібраних коштів. А треба, що залишилось, збирати стільки. Тобто це така буде краудфандингова платформа для того, щоб зрозуміло було для всіх, як жертвувати. У всіх є інтернет-банкінг, тобто всі можуть це робити, ну, принаймні ті, хто там зараз молодий і прогресивний в душі. А потім буде проблема з тим, що, а чия власність буде? Комунальна? Це комунальна, звісно. Ми ж набираємо на баланс своєї організації, ми взагалі, якби, ну, тут не йде мова про те, що, типу, я це роблю там для себе, там не буде мого бізнесу, тобто я не маю такого наміру, да, тобто, але я розумію, що оцей от успішний кейс, якщо ми зробимо класно цю річ, вона не надихне людей на інші, там, да, там, можливо, проекти, ініціативи в своїх районах. Тобто, місто ми робимо, тобто, ну, ніхто інший, там, не влада, тобто, ну, кожен мені з нас. Мені здається, ви таким чином теж, і на прикладі цього фестивалю, показуєте, що це, молодь, це не розваги, це не тільки не далеко тільки, розваги, не так, тільки. Це те, що можна якимось чином змінити, але все ж таки, ти от кажеш, те, що став цей фестиваль одним із найкращих в Україні, так, щонайменше щодо Дня молоді, але перед тим якось був, натякнув на те, що це може стати останнім фестивалем, останнім Грінфестом. Як так? Так, я насправді, напевно, що десь після другого або третього вже почав говорити, що це все, це останні фестивалі, бо, ну, дуже багато зусиль йде на його організацію, часу. Я розумію, що, да, там, ну, це не є моєю роботою, хоча вона забирає, типу, більшість часу. Ну, в цьому є проблема. Тобто зараз, ну, візьміть будь-яку людину, скажіть, роби 2 місяці фестиваль, наприклад. Да? Ну, це твій час, який ти віддаєш
там більшість з нього туди. Ну, хто захоче. Ніхто не захоче із здорових людей, тільки знаходяться такі, як я, які це сприймають. Але кльово, що є підтримка, там, наша громадська організація, тобто, да, там, мій колега Артур Кукаревич, думаю, що якщо б не він зголосився це робити, то я б точно сам би цього не робив. Ну, по факту, фестиваль тримається на двох людях, і ми отримуємо зараз, ну, підтримку від наших дружніх організацій, там, державних структур, ну, різних підприємницьких структур, і в унісоні ми його втілюємо. Проте, не мета провести фестиваль, мета, через фестиваль показати, що ця територія може жити взагалі, на ній може щось проводити. Дуже кльово, що після фестивалю вже були проведені такі заходи, дуже успішно, я вважаю, День Європи філармонія проводила. Ну, дуже класний формат, коли ми це виносимо в публічний, громадський простір. Не просто камерно, в стінах, а навіть рок-н-бух. Це своя атмосфера, да? Це, ну, атмосфера року, драйву. Там. Але це кльово, тобто, ну, є якась родзинка. Тим паче у Хмельницькому є де це так робити. Є прекрасне місце в центрі міста, яке так просто треба зробити, довести до пуття, так би і мовити. І це місце саме для таких заходів, для того, щоб люди гуртувалися, робили якісь круті штуки і, ну, їх зацінювали зі всієї України. Тобі дуже дякую за те, що завітав, за те, що розказав про те, що буде відбуватися вже цієї суботи в місті Хмельницькому і загалом, що буде відбуватися тут і що все вдасться, коли все вдасться, точніше, так? Вже, ну, скажімо, можливо, з наступного року, можливо, ще з якогось. І Грінфест точно має бути не останнім. Так. Дякую, що завітав, а вам дякую за те, що були разом із програмою «Момент істини». Приходьте на Грінфест, воно того варте. Ми ж побачимося і на все добре.